Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні з 9 до 12 години через ремонтні роботи світла не буде в житлових будинках Тернополя. На вулиці Збаразькій – будинки від 1 до 25-го, провулку Збаразькій, на вулиці Бродівській – від 2 до 13-го будинків та на вулиці Лозовецькій – 1. А з 9.30 до 14-ї години електропостачання не буде на вулиці Шпитальна – від 10-го до 18-го будинків, на вулиці Князь Острозького від 37 до 43-го, розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Тернопільщина долучилася до безстрокового всеукраїнського медійного соціально-онкологічного проєкту «Рак крупним планом». Про це повідомила його координаторка в області Надія Копелець. За її словами, це інформаційний проєкт, під час якого розповідають, як можна знизити рівень захворюваності на рак. Сьогодні, учора, відбулася перша прес-конференція його учасників. Більше про це у сюжеті. Заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош каже, для зниження рівня захворюваності на рак молочної залози жінкам потрібно діагностуватися. За її словами, щороку на Тернопільщині рак молочної залози виявляють приблизно у 300 жінок. Минулого року через цю хворобу померло 168 жінок. Усі вони репродуктивного віку, тобто ті, які можуть народжувати. Вона розповіла, де можна пройти діагностику. В області в нас працює 4 мамографи в Тернопільському обласному онкологічному диспансері, в Тернопільській районній лікарні, в Центральній Заліщицькій районній лікарні і в Теребовлянській центральній районній лікарні. За словами головного спеціаліста управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олексія Федченка, із 260 тисяч жінок Тернопільщини, які мали би пройти мамографію, зробили це 53%. У 37% під час профоглядів виявили рак молочної залози, каже Олексій Федченко. Голова громадської організації «Амазонки Тернопілля», психолог Марина Ораб, розповіла, що потрібно, щоб держава виділяла кошти на роботу психологів з онкохворими. Будемо просувати якось, щоб це було на державному плані. Поки цього немає на державному рівні, то ми от якраз будемо співпрацювати з міською громадою. Ми це обговорювали якраз на круглому столі з тим, щоб в межах програми здоров'я тернополян виділили кошти з міського бюджету для психологічної підтримки. Ми працюємо, ми думаємо над тим, як це буде. Чи це буде ось психотерапевтична група? Оскільки в групі, я вже як психолог кажу, воно робота більш ефективна. Чи це буде оплачені кошти психологу, який буде працювати індивідуальні консультації? За словами Тетяни Скарлош, діагностуватися на рак молочної залози потрібно і чоловікам. Вона каже, минулого року в області цю недугу виявили у 3. Координаторка проєкту «Рак крупним планом» в області Надія Копелець розповіла, які інформаційні заходи планують проводити. Один раз круглий стіл, інший раз прес-конференція, третій раз, можливо, це перегляд якогось фільму. Ще якийсь раз ми, можливо, зберемося і зробимо мозковий штурм щодо того, як придумати якийсь буклет інформаційний. У проєкті «Рак крупним планом» є кілька таких рубрики, які вже працюють по Україні. Це рубрика «Відважні», зйомка відеороликів, таких невеличких фільмів про те, хто бореться з цим недугом, хто його вже поборов або в стадії боротьби. «Не чужі» рубрика – це допомога по втіленню мрій, зокрема, ну, в першу чергу, це, звичайно, діткам, які мають хворобу онкології, ну, а також, можливо, і дорослим, щоб їм допомогти. І «Онкошкола крупним планом» – це проект, де підвищувати обізнаність, в тому числі і медичних працівників у сільській місцевості. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Рак крупним планом» в Україні діє 3 місяці. Ініціювала його благодійна організація «Благодійний фонд «Великі серця». Ця організація займається благодійними та соціальними проєктами 5 років. Вони спрямовані на допомогу з реабілітацією дітей з ДЦП, цукровим діабетом, організовує благодійні акції для дітей, каже Надія Копелець. Британський співак українського походження Павло Гунька взяв участь у концерті «З темряви до світла» – мистецька пісня «Опера в мініатюрі». Він відбувся у Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка. У концерті задіяли 8 оперних співаків зі Львова, Івано-Франківська та Тернополя. Вони – учасники канадського проєкту «Українська мистецька пісня», у рамках якого на студії «Glenn Gould Studio» здійснюють записи творів українських композиторів. Започаткував проєкт Павло Гунька у 2004 році.
репетиції. Репетицію концерту в Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка проводить Павло Гунька. Соломія Городецька – випускниця Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Працює у Галицькому академічному камерному хорі. Розповідає, які музичні твори буде сьогодні виконувати. Перший твір – це «Вечірня пісня» Кирила Стеценка, а наступний – Стефанії Туркевич, «Емігрантська елегія». Павло радить нам, допомагає, щоб ми не просто виконували красиві мелодії, щоб ми не милувались голосом, а щоб ми думали перш за все, щоб ми думали про те, що ми співаємо, щоб ми емоційно переживали ті миті. Соліст Тернопільської філармонії Вадим Дарчук – один з ініціаторів проведення концерту. Ми тут працюємо, ми тут живемо і трошки болимо за наше місто і, власне, за той підхід до культури. Має бути, ми маємо шанувати власне своє. 4 місяці тому ми проходили вже цей концерт і давали його у Львові, а зараз я бачу, що всі учасники вийшли на якийсь новий рівень розуміння того, на новий рівень виконання. Особисто я буду виконувати романс Лисенка на слова Шевченка «Ревета стогне Дніпр широкий», котрий я знаю ще з юних пір, коли я вчився ще сам в музичному коледжі в Тернопільському. І от, власне, що за допомогою Павла і за допомогою цих занять я відкрив для себе зовсім інший вимір виконання того романсу. Павло Гунька каже, у програмі концерту понад 20 пісенних творів українських композиторів. Виконавці – учасники канадського проєкту «Українська мистецька пісня». Ми афішу дали на інтернет, і вони зголосилися. І вони прослуховування перейшли, і я вибрав 8 з 25. В Торонто ми записали вже 411 пісень, деякі тут записали вже, і залишилося ще 700. І маємо надію, що на другий рік почнемо записувати тут в Львові по 150 на рік, і за 5 років ми скінчимо цей проект, щоб 1100 пісень наших найвитадніших композиторів були записані і більше не були забуті. Анжела Шова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Павло Гунька – британський оперний співак українського походження, бас-баритон. У його репертуарі головні ролі в операх «Воцик і Лулу», Альбана Берга, «Макбет і Фальстаф» Джузеппе Верді, «Фіделіо» Людвіга Бетховена та інших. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.